Газ по 3 гривні за куб, за електрику – гривня за кіловат. Це вимоги мітингувальників, які в суботу зібралися на Майдані Незалежності. Один з організаторів акції Анатолій Полюхович зазначає, у разі невиконання їхніх вимог вимагатимуть відставки президента, Кабміну та розпуску Верховної Ради України. У Дніпропетровську, у Житомирі, в інших містах проводяться ці акції по тому, щоб ми могли разом приймати участь і разом могли створити силу для того, щоб заставити цю владу щось зробити по цим тарифам. Мітингувальники скаржилися, що кандидати в депутати обіцяли зниження тарифів, натомість одне підвищення. Зокрема, рівнянка Галина розповідає, втратила довіру до влади. Шановні можновладці, я от хочу просто дати запитання. Чому, коли ви йшли до влади, ви обіцяли одне? Коли ви сидите в кріслах, ви забули про свої обіцянки. Так зване віче назвали загальними зборами. Містяни зареєструвалися та підтримали звернення до органів влади. Вручити його чиновникам планують уже цього тижня. Президенту раз, значить, Кабінет міністрів два, обласна рада, обласна адміністрація, міська рада. Ми даємо всім, тому що ми хочемо бачити, як до нас ставляться всі ці структури. Підписи на підтримку вимог так званого тарифного майдану організатори акції планують збирати і через ОСББ, щоб залучити якомога більше рівнян. Наступний мітинг планують провести 13 лютого. Наталія Валяник, Антон Пухов, телеканал ITV.